Кращі казки на ніч. Казка про бабусю. Бабуся Міланія жила на дачі і взимку, і влітку. Вона дуже любила, коли до неї приїжджали онуки. Міланія годувала їх супами з овочами, вирощеними в її городі. Пригощала пирогами з полуницею, варениками з вишнями, поїла ягідними компотами. Вся смакота на її столі була натуральною і зібраною з саду. Коли онуків не було на дачі, бабуся з любов'ю купалась в землі. Клопоту було дуже багато. Казка про бабусю розповість про те, як одного разу з нею трапилися пригоди на дачі. Отже, слухаємо. Влітку бабуля щодня проводила в городі. Вона прокидалася о 5 ранку, адже на вулиці вже було світло, але сонце ще не пекло. Вона починала проривати улюблені красиві троянди. «Мої красуні трояндочки, як же я рада вам! Одна красивіша за іншу, а ці бур'яни тільки вчора вас виривала з землі. Ось ви вже знову проросли, звідки ви тільки беретеся?» Після спілкування з квітами Міланія йшла до грядки з овочами. Там вона також орала землю і виривала бур'яни. А потім доходила до картоплі. «Моя смачна картопелька, як же ти добре зійшла в цьому році! А ось цей колорадський жук заважає тобі рости. Тільки вчора прогнала жуків з листя, а сьогодні вони знову тут, як тут». Потім бабусі вистачало часу на полив грядок і наставала спека. В цей час Міланія готувала їсти. Ввечері вона продовжувала купатися в городі. Її подружка Софія все ніяк не могла зрозуміти, навіщо сусідка так багато часу проводить із землею. «Адже дешевше все купити в супермаркеті», – говорила вона їй, коли заходила ввечері разом пити чай. «У супермаркеті все з хімією, а у мене натуральне. Ти пропускаєш такі цікаві серіали по телевізору. Проте у моїх онуків взимку буде малинове варення, коли я прополю грядки. Я слухаю Ютуб. Ю кого? Ой, довго пояснювати». Казка про бабусю для дітей була ще щасливішою, коли Міланія бачила, як її онуки наминали її їжу. Шкода тільки, що ті приїжджали нечасто. Одним літнім вечором бабусі не спалося. Вона переверталася з боку в бік і вирішила сходити на кухню за водою. Мілані підійшла до вікна і побачила когось біля своїх грядок. Бабуся не розгубилася. Вона схопила рушницю і побігла вниз. Внизу вона краще розглянула того, хто був в її саду, і не повірила своїм очам. Над її грядками літала справжня фея. «Не може бути», – сказала старенька. «Ой, ви не повинні були мене бачити. Хто ти така?» Фея швидко полетіла, а Міланія підійшла до грядок і побачила, що на половині ростуть бур'яни, а на іншій половині їх немає. «Невже це фея посилає на мої грядки бур'яни? Ось же падлюка!» На наступний день бабуся вирішила не спати всю ніч і вартувати свій город. Адже фея була чарівна, на неї б не відреагувала сигналізація. Захистити свої землі могла лише бабуся. Грядки були доглянуті. Близько 4-ї години бабуля задрімала і прокинулася через годину. За цей час на грядках виросли бур'яни, а на картоплі знову з'явився жук. «Чортова фея!» – розлютилася Міланія. Вона весь день боролася з бур'янами і жуками, а вночі знову чатувала свій сад. Але не могла ж вона не спати всю ніч. Як тільки Міланія засинала, сад знову заростав бур'янами, і казка про бабусю перетворювалася на жахіття. Коли до бабусі приїхали онуки, вона розповіла їм про фею. «Не може бути», – сказав Мишко. «Фей не існує, навіть я це знаю, свої 8 років». «Бабуся, здається, ти перегрілася на сонці». «Не треба ображати бабусю», – сказала Поліна. «А чи не хочете ви, дітки, цієї ночі підстерегти фею?» – запитала Міланія. «Ти дозволиш нам не спати всю ніч?» – зрадів Миша. «Дозволю і навіть напечу на ніч смачних пиріжків, аби ви зловили мені цю злодійку». Ночі Миша і Поліна сиділи на веранді і чекали фею. Вони дуже здивувалися, коли побачили, як з неба спускається красива сяюча фея. Її крила були полупрозорими, ніжки тонкими,
а волосся фіолетовим. В руках вона тримала чарівну паличку. Як тільки вона направляла її на шматочок землі, там виростав бур'ян. «Ніколи б не подумала, що ти феї бувають злими», – сказала Поліна. «Ой, знову мене побачили», – злякалася фея. «Навіщо ти шкодиш бабусі?» – строго запитав Михайлик. «Але я не несу ніякої шкоди, навпаки, я виконую її бажання». Коли це бабуся мріяла про бур'яни на городі? Вона завжди мріяла жити довго і щасливо. Я даю їй сенс життя. Прокидатися рано, йти на улюблений город, піклуватися про улюблені квіти. Ви ж приїжджаєте рідко. Бабусі потрібно з кимось спілкуватися. Вона рве бур'яни і рятує троянди, відчуває себе потрібною. Якщо я не буду допомагати бур'янам рости, у бабусі вашої не буде сенсу прокидатися кожен день, адже серіали їй не цікаві. Поліна і Михайлик перезирнулися. У словах феї був сенс. Міланія саме швидко пішла в своє ліжко. Вона почула слова феї і сльози наступили на її очах. «Фея, а давай зробимо так? Ми будемо приїжджати до бабусі частіше, а ти будеш чеклувати для неї менше бур'янів», – запропонував Михайлик. «Справжня казка про бабусю для дітей», – засміялася фея. «Я згодна». «Спасибі тобі, фея. Ми думали, ти зла, а ти всього лише допомагала». Вранці Поліна і Михайлик пообіцяли бабусі приїжджати до неї кожні вихідні. А бабуся з тих пір ніколи не злилася ні на колорадських жуків, ні на бур'яни. Вона прибирала їх з землі з любов'ю і ніжністю. Навіть дякувала. «Спасибі тобі, бур'ян, що ти прийшов в гості на мій город. Але трояндочки потрібно більше місця, щоб цвісти ще красивіше». Казка про бабусю підійшла до кінця. А ви любите своїх бабусь? Якщо вам сподобалася казка, буду рада вашій підтримці мого каналу, щоб я могла писати ще більше казок для вас. Щоб підтримати канал, підписуйтесь. Автор Маргарита Сурченко. Читала Вікторія Петрушкова.